Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я дивлюся Фейсбук, прийшов з городцю на обід, та й дивлюся, всі у вишиванках, усміхнені, підбриті, помиті, усі в вишиванках, усі патріоти. А у мене вишиванки немає і ніколи не було. І я сьогодні не святкую. Не тому, що я не люблю вишиванку, просто це свято перетворили в показуху. Просто в показуху, в стилі радянських часів. Тоді теж була показуха, коли ми, студенти, наприклад, не хотіли йти на першотравневу, первомайську демонстрацію, бо треба було додому їхати, от в Сокиряни, да, добиратися. І от біли з транспарантами, потім їх скидали і бистренько на автобус. Так зараз і вишиванка. Усі раз оділи вишиванки і ходять в них, і ми патріоти. Тоді, скажіть, будь ласка, коли вирубують у ліс в Сокирянах? Я ходжу, да, в неділю, коли ви відпочиваєте, сокирянці, відзнімую ліс 5-6 годин один по лісам прикордонних. Викладаю. Де ви, люди, в вишиванках? Коли наркоділери шприци в парку кидають, на дитячих площадках наркомани коляться у нас. Де ви в вишиванках? Коли сокирянська мафія обкрадає сокиряни, краде гуманітарку, краде гроші, бронь продає від армії, ну ще, що у нас не робить сокирянська мафія? Де ви, люди, в вишиванках? Чого ж ви в вишиванках тоді не приходите і не виступаєте, так? Коли наші хлопці приходять з фронту, так, їх списують з госпіталів, і вони приходять, лікуються додому, повний курс лікування за свої гроші. Вони ж скалічили там, на фронті. По суті, нікому не потрібні. Тут ходять, грошей нема. Де ви, люди, в вишиванках? Чого ж ви мовчите? Я не люблю показуху. Я ніколи не йду за натовпом. Свято вишиванки перетворили в банальну показуху, коли людина одягає вишиванку, а правду не хоче, не може, не бажає і боїться сказати. Я закінчив. Можете на мене накидатися, можете на мене розривати на шматки. Не люблю показуху, люблю правду. До нових зустрічей!